Добрий вечір. Сьогодні мій подорожній Саша. Саша Мазур, який колись зробив все не так, як би ми думали, мають робити, чи завжди роблять чоловіки. Вам тоді було 25, Саша? Да, мені було 20. І я вам хочу сказати, я не даремно сказала, що все не так, тому що у нас заведено думати якимись такими, може, це штамп про чоловіків, так? На що вони можуть, а на що вони не здатні. Так? А особливо в 25 років той, хто має зараз 25-річного сина, той скаже, ну, він ще хлопчик, куди йому? Йому ще там життя треба починати, він все повинен робити не так. Тим самим, говорячи про те, що ми своїми хлопчиками, мами, більш за все, да? Ми ними розпоряджаємося, ми їх такими робимо. Я не знаю, як це було у вас в 25 років. Ви себе відчували уже ким? Я відчував, що я відповідальний за життя тих людей, кому дав життя. Я був відповідальний за своїх дітей. Я зрозумів це не зразу, чесно кажучи. Після смерті моєї дружини, якої вже нема майже 14 років, для мене це дуже важко згадувати, бо... Світла і пам'ять. Вона тішиться вами, Саша. Це людина, яку я, ну, знаєте, сказати, що в нас була любов, це нічого не сказати. Ми казали, нам не хватить часу, щоб нажитися разом. От. І так сталося, що... А ви зустрілися коли? Ми зустрілися, коли нам було 16. Ми одружилися, коли їй було 18. Їй було ще, мабуть, 17, а мені 18. І коли кажуть, що це ранній шлюб, я б так не сказав, бо я був неймовірно щасливий. Я був щасливий від того, що я зустрів, мабуть, людину свого життя. От. І так сталося, що в 25 її не стало. Але вона мені залишила двох ангелів. Назара і Юлю. Той час їм було 3,6. Мама наша пішла. Знаєте, мені жити не хотілося, чесно кажучи. От я... Що сталося з нею? Вона хворіла? В неї було, да, вона хворіла, і ніхто не зміг встановити діагноз до останнього дня. В неї було системне враження сполучних тканин. Таких три випадки було на всю Україну в той час, коли вона померла від цього діагнозу. Да. Це ж, а вона навіть... Я десь чула про те, що вона навіть дорожки ходила, та, щоб щось з'їсувати. Куди ми тільки не ходили, повірте мені. Ми обходили, ми випробували будь-яке лікування. І екстрасенси, і ворожки, і бабки, і традиційне, нетрадиційне, абсолютно не любе. Не знали, що. Але ви представляєте, коли на твоїх очах твоя найдорожча людина в світі помирає, а ти нічого не можеш зробити, це саме страшне, що може бути в житті. Коли вона інколи хоча б спала, в той час я не спав 100%. Бо я думав, яким чином мені вилікувати дружину. І це буде несправедливо, якщо діти в трьохрічному і в шестирічному віці залишаться без мами. Ви я про повинен це думали? Я 100% про це думав, і я думав, що я повинен зробити все залежне, все можливе, щоб спасти її. Але, на жаль, я її не спас. А яка вона була? Її Валя звали, так? Да, вона була найкраща. От найкраща і крапка. Найкраща, бо таких людей, мені здається, одиниці. Бо це дійсно була моя людина, мабуть. Це була людина, яка зробила мене щасливим. Вона була зі мною, коли в нас було добре і коли в нас було надзвичайно погано. Вона мене підтримувала і вона каже, все в нас буде. Знаєте, коли я останній раз приїхав з Якутії, бо я мав їздити туди, щоб заробити кошти на лікування дружини. Я приїхав, вона мене зустріла останній раз. Я бачив, що вона вже дуже сильно хвора. Ми їхали в автобусі, вона мені сказала, каже, Саша, я була у Ворожки. І, ну, я шуткуючи кажу, і що вона тобі сказала? Вона каже, другу частину свого життя ти будеш дуже успішна людина. Ти будеш багато допомагати людям. Тобі будуть вдячні мільйони людей. І в тебе буде все класно. Я кажу, а в тебе? Вона каже, а про мене давай не будемо. Я, знаєте, я не передав значення її словам в той час, але потім постійно згадував цю розмову з нею. Вона вже тоді знала, що вона залишить цей світ. Mm-hmm.
І я, коли останній раз вів її в лікарню, це моє підтвердження, вона зняла все золото з себе. Я потім його знайшов за телевізором, де вона заховала. Саме складніше мені було бачити, як мама останній раз прощається з своїми дітьми. Вона знала, що вона їх більше ніколи не побачить. Вона зайшла в одну кімнату, поцілувала Юлю. Це було 6 годин ранку. Потім зайшла в другу, поцілувала Назара і сказала: «Поїхали». Ми поїхали. Я завіз її в лікарню, вона сказала: «Саш, не хвилюйся, все буде добре, їдь додому, відпочинь, ти втомився, ти зі мною вже треті сутки не спиш». І вона дочекалася, поки я приїду. Я приїхав, вона підняла очі, подивилась на мене, закрила і не став. От. Після того я не розумів, як мені жити далі. І знаєте, я був злий на весь світ. Я був злий на весь світ, і в тому числі, я признаюся, я був злий на своїх дітей. Чому? Бо в мене забрали найдорожчу людину. А діти? Чому діти? Чому діти? Бо, мабуть, я винив навіть дітей за те, що, може бути, роди дали поштовх розвитку цієї хвороби. Я сьогодні це признаю, я вам чесно кажу. І дітям про це кажете, так? Да? Я дітям про це не казав жодного разу і ніколи не скажу, але я був ображений на всіх. Мені не вистачало цієї людини. Як вони зараз почують, то вони не образяться? Вони не образяться, бо вони вже дорослі люди, і вони вже розуміють, хто, що тато відчував, тато відчував, і що тато зробив для них за ці роки. Угу. Тато для них був просто татом всі ці роки. А вони, до речі, в ту мить вона з ними попрощалася, але вона не повернулася до них. Вона як, не повернулася. Саша, ви вернулись додому сам? Знаєте, коли я знав, що моєї дружини не стало, я не розумів, що мені робити, не розумів, як пояснити своїм дітям. Але я зміг пояснити, я розповів їм, що, крусинок, доця, ваша мама стала голубкою, яка полетіла на небо. Вона з неба бачить нас. Знаєте, коли ми на 9... Як ви це придумали? Не знаю. От. Це, що я роблю, воно мені дається від душі, знаєте, від серця йде, мабуть. І от в той час, коли на 9 днів по її смерті ми йшли від неї, і біля калюжі сиділа голубка. І мені трьохрічний син каже: «Папа, дивися, прилетіла мама». Я просто був вражений. І, знаєте, і в цю ж саму ніч, я ж не спав жодної ночі після її смерті майже. Коли діти спали, я зайшов в кімнату, де вони спали, я зрозумів, що ці два ангела просто нікому не потрібні, окрім мене. І я маю жити, я маю зробити все для того, щоб вони були щасливі. Ви самі це вирішили? Я сам це вирішив. Ніхто вам не казав, Саша, ти ще молодий, те, з чого я почала, бо так кажуть часто. Ти молодий, тобі тільки 25, тобі ще жити і жити. Давай дітей ми там пристроїмо, а ти собі будеш їм допомагати. Вам ніхто такого, знаєте, не казав. Знаєте, я чув такі розмови. Бо так я, дуже чесно, часто я, буває. Я просто не хочу казати про це, да, бо угу. це особисте. Я чув розмови такі сім'ї, певні розмови. І багато моїх знайомих і друзів, мабуть всі, вони не вірили в те, що я залишуся з дітьми. Вони вважали, що я віддам дітей чи бабусі одні, чи бабусі інші, і буду, знаєте, складувати своє. Знаєте, не тому, що вони про вас так думали, а тому, що так заведено. У нас, як правило, залишаються з дітьми жінки, мами. Ну, у багатьох випадках, чи коли діти захворюють, чи коли вони розлучаються. Як правило, так, ну, такий стандарт. Так? І тому, напевно, так думали. Мабуть, так і думали, але я чітко собі зрозумів, що це саме найдорожче, що в мене залишилось в житті після людини, якою я кохав більше, ніж світ. От реально. І я розумів, що я должен зробити все можливе, щоб цим дітям замінити маму, тата. Ви відчували себе на силі це зробити, адже функція мами, вона специфічна. Знаєте, я вам скажу, після 14 років мене назвали, знаєте, і мапулечка, і як хочеш, і казали, що я даю своїм дітям більше, ніж в повних сім'ях дають батько і мати. Я їх любив і люблю, да? Ну, любив в тому розумінні слова,
як має любити мама. Да? Я їх там оберігав, я їх облизував, я їх там пестив, я не знаю. Ну, для мене це було. От. Тому я може не міг бути отим суровим татом. Да? Тому я, от, мабуть, от в цьому є проблематика, до речі, в неповних сім'ях, коли намагаються своїх дітей от обпестити отако чоловіки, да? Бо вони мають виконати роль мами. Хоча, з іншого боку, мені здається, може, ви, не знаю, ви пройшли цей шлях, от ви скажіть, мені здається, що дуже часто, коли ти не знаєш, що з тою дитиною робити, чи ти тато, чи ти мама, найперше, що допомагає тобі, це от правда отак її обняти. І вирішиться всі проблеми. Абсолютно. Правда? Абсолютно всі проблеми. Абсолютно. Коли ти бачиш, що, не дай Бог, твоя дитина заплаче, а ти більш за всього хочеш, щоб ніколи в житті більше твої діти не плакали, ти здатен зробити все. І я це робив. Тому я вам скажу чесно, на побутовому рівні, да, не було чи важко. Фізично, мені взагалі не було важко. Це було 3 і 6 років. Мені було приємно. Мені було приємно робити цих дітей щасливими. І рівно в той час, на 40-й день смерті моєї дружини, так сталося, що я познайомився з людиною і створив власний бізнес, який мені в тому числі дозволяв приділяти увагу вихованню, багато приділяти увагу вихованню своїм дітей і заробляти на це гроші. Бо вам же ж тепер уже в Якутію не поїдеш? Так. Да. Досить непогані гроші, тому в мене була можливість, скажімо так, виховувати своїх дітей. Ми переїхали в Київ, ми зняли квартиру. А звідки ви переїхали? Ми з Черкас, у мене дружина була з Черкас, ми ви останній жили. Час жили там. Да. Але ми повернулися в Київ, я винаймав квартиру своїми дітьми. І ми були щасливі. Ми були щасливі. Але, Саш, прокинуться вранці, одному 3, другому 6. Що йому зварити, як його наготувати, як його всадити за цей стіл, як йому, знаєте, на ніч. Щоб... Людина, яка хоче зробити щасливим своїх дітей, вона це зробить. А як йому ви робили? Підскаже серце і душа. Я брав просто їх, цілував, там, обнімав. Коли вони спали, я готував. Я був радий це робити, бо я хотів зробити приємно своїм дітям. Я хотів, щоб вони ніколи в житті не відчували пустки. Да. 100%. А вони питають, але ви часто в цей час, і це саме страшне, в цей час відчував оту пустку я. От пустота в мене була, пустота в душі, і це саме складне, що може бути. Не на побутовому рівні проблеми, чи не фізично. Фізично взагалі не було складно, складно було морально. Морально і психологічно. Розуміти, що ти є один. І знаєте, коли люди приходять і висловлюють тобі певне співчуття... Це ще поглиблює цю пустку, так? Це просто рве. Угу. Це розриває, бо ти бачиш, як до тебе прийшла пара, вона так само пішла пара. Вона пішла, вона поспілкувалась з тобою, да? Вона тобі поспівчувала, але вона пішла. А ти залишився сам. Сам з раною, яка просто в тебе от відкрита і постійно відтуда просто пульсує кров. А жити треба. А що ви робили з цим, Саша? Я вам скажу, що я робив. Я ночами не спав, я дивився на своїх дітей, я багато палив. І я переживав, бо... Ну, хтось би почав пити. Пити – це саме часто легше. Так, знаєте, пити – це саме легше. От тому сьогодні моя місія, да, – зробити так, щоб люди, які опинилися на моєму місці, угу. Сьогодні кожного дня, на жаль, такі люди з'являються. Так. Щоб вони не починали пити. Щоб вони розуміли, що вони не один на один за своєю бідою. Не один на один за своєю проблемою. Що є люди, які їх підтримують. Є люди, які розуміють їх проблему. Є люди, які розуміють, як їм зараз. І я готовий їх підтримувати. Бо я чітко розумію, що пити – це легше всього. Покинути дітей – це так само легше всього. А зробити щасливим дітям дітей – це трошечки складніше. Але це неймовірне щастя. Трошечки, да? Але це неймовірне щастя. Це правда. Але, Саш, це треба от справді перебудувати все в своєму житті. Тому що, ну, як правило, як живуть? Це ти робиш, а це я. Я чоловік, я там забезпечую, ти там виховуєш, любиш, вариш, париш. Такий стандарт, так? А потім раптом ви розумієте, що все не так.
Що насправді в житті все не так. Знаєте, у мене ніколи вже в сім'ї так не було, бо знаєте, я завжди хотів зробити щасливим людей, які живуть поруч зі мною. Свою дружину, да? Тому я готував, я намагався готувати. Ви вмієте це робити? Звичайно. Я допомагав прасувати там пелюшки тоді, коли діти були малі. Да? Я, якби, це зовсім не... вашу чоловічу гідність нікуди не... Та, звичайно, ні. Ну як? Я ж це робив для людей, яких я дуже сильно... Ну, для мене були вони... Да, вони і є для мене. Це самі найдорожчі люди в моєму житті. Ну як можна? Ну ти хочеш зробити їх щасливим. Вони хворіють. Ти в 3 години ночі там бігаєш по місту, шукаєш ту аптеку, де купити якісь ліки, бо треба дитину лікувати. Ну це, ну що це може бути приємніше? Як може це розділити? Це твоє, це моє? Ну не можна. Це в моєму розумінні. Да? Може хтось і діле до певного часу, але коли людина хоче зробити щасливим, людей, які живуть поруч, вона буде зникає. Робити, ну які проблеми? Ну я прийшов перший, я почав готувати їсти. Чи хтось, чи там є якісь певні пелюшки, я маю попрати, бо дружина годує дитину, знаєте. Я колись навіть вночі Юлю годував груддю дружини, і вона навіть не пам'ятала, бо я розумів, що вона втомлена. Для мене це не було складно. Я взяв, перепеленав дитину, нагодував, поклав назад. Вона рано просипається, каже: "Господи, я не годувала вночі дитину". Годувала, але я розумів, наскільки вона виснажена, да, після пологів, після всього. Саша, як ви її любили? Це передати це словами не можна. Я її просто любив. От любив так, як міг, так як я міг любити людину, яка зробила мене щасливим. А вона мене реально зробила щасливим. Вона мені показала, як треба жити, як треба любити і як треба бути вдячним за любов. І оця подяка її – це наші 2 дітей, на яких я сьогодні кожен день дивлюся. Знаєте, і от 14 років я над цим не замислювався. А от зовсім недавно я подивився на свою дорослу доньку, який вже 21 рік, я подивився, і мені стало якось боляче і сумно. Я думаю, Боже, як сильно їх обідала доля, забравши маму. Ці діти 15 років не мали можливості сказати слово «мама». А вони про це вам кажуть? Чи вони, все ж таки, ви змогли їм якось... компенсувати. Ну, це не можна компенсувати. Мабуть, я зробив, я робив все можливе для того, щоб мої діти були щасливими. І я клявся, я давав собі слово, що я їм заміню і маму, і тата. Угу. Сьогодні я вам скажу відверто, що я не замінив дітям маму. От не замінив я. Замінити рідну маму неможливо. І я не знаю, що це. Я не знаю, що таке оцей материнський інстинкт. Але це щось таке, що не можна навіть пощупати. Не можна. От це мама. Це мама, це от той дух, який дає дітям силу і віру в життя. От саме рідна мама. І я бачу сьогодні, як величезна кількість дітей, яким уже виповнюється 25 років, да, вони шукають своїх батьків, біологічних батьків. І коли я кажу, коли я чую питання, а навіщо ти її шукаєш, ти хочеш її там... сказати, яка ти погана, вона каже, ні, я хочу зрозуміти, чому вона мене покинула, і пробачити її. Я 9 років займаюся проблематикою неповних сімей, угу. Через мене прийшла величезна кількість батьків-одиночок, ну, да. Родителів-одиночок, матерів, тобто або матерів, мама, або тато, це або все тато, одно. Да. І колись, коли я починав свою громадську діяльність, ще 8 років тому, мені журналісти задавали питання, кажуть, слухайте, а ви будете... влаштовувати якісь вечори, зустрічі для того, щоб їх познайомити, цих батьків. Я тоді, для мене було незрозуміло, я казав, як, слухайте, в них стільки проблем, їм не до танців. Сьогодні, я вам скажу, 100%, це в першу чергу треба робити. І величезна кількість звернень саме в цьому питанні. Щоб познайомитися. Люди хочуть знайомитися. Люди повинні знайомитися, люди повинні надавати один одному взаємодопомогу, люди повинні підтримувати один одного. Ну, знаходити пару. Знаходити пару і створювати щасливі, повні сім'ї. Саш, але ж рідного не заміниш. І як бути, якщо, наприклад, хтось отак і виховував все життя, от як ви, да?
Ну, ви ж не винні, але ви кажете, що я дивлюся на свою дочку і думаю, як їй бракувало мами. От ви для себе як вирішуєте? Ви зараз ходите і мучитеся через це? Чи знаєте, ви все ж таки для себе знайшли відповідь? Я дивлюся, як деякі чоловіки, да, вони постійно шукають не маму для дітей. Для себе, вони дружина. Вони кажуть, да, вони це... подають так, нібито вони шукають маму для дітей. Насправді вони шукають жінок для себе. І да. В цьому є проблема, і в цьому є біда. Діти не сприймають в цьому да. разі жінок. Да? Чесно, відверто, мені здається, що от можна зв'язати життя вже, коли діти будуть ініціаторами цього. Коли діти підштовхнуть до цього, коли діти не будуть настільки ревнувати батька чи маму до певного партнера, да? А як правило, це вже стається там в 16-річному віці, коли вони стають старші. Да, а вони. Як ви цей час, Саша, прожили? Напевно, друзі намагалися вас познайомити з кимось. Хтось, напевно, хоча я не знаю, чи охоче, хтось іде в родину, де діти. У мене були певні знайомства, да? Але біда в тому, що я не знайшов в цих людях взаєморозуміння з дітьми. От вони не знайшли взаєморозуміння з дітьми. Uh-huh. Тому ці люди просто не поруч зі мною. Ми були на певній відстані, да? І якби для мене в першу чергу стоять інтереси моїх дітей. І мої діти сприйняли людину, яка сьогодні є поруч зі мною чи з нами, ми всі разом мешкаємо, уже в досить зрілому віці. Ну як, коли підросли, да, це сталося там, коли сину було 16 там, чи 15, а доньці було 18. Вона зараз щаслива, повна модель, абсолютно нормальна модель повної сім'ї, щасливої сім'ї. У нас є і мама, і тато. Ну, діти не називають Оксану мамою, але вони відчувають, що це є мама, вона турбується про них як мама. Знаєте, і я тобто, зараз... Тобто все ж таки це сталося? Так, звичайно. Але це сталося через... Через там скільки років? Ну, через там 14 років. І через це вони 4... вас підштовхнули, ви кажете? Да, да. Ну, вони стали ініціаторами. Тату... Вони сказали, пап, ну ти ж не можеш все життя бути сам. А це людина, яка ставиться до нас з повагою. І вона, ми бачимо, що вона тебе дуже кохає. Вони це сказали вам, ви ще цього самі не усвідомлювали? Ну, в мене були якісь, знаєте, якби в мене не було якихось почуттів до людини, то я б з нею просто не спілкувався. Да, в мене були певні почуття, діти підштовхнули до цього, знаєте, і зараз я просто насолоджуюся тим, чого в мене не було 12 чи 13 років. У мене є все. Ми не одружилися, ми обвінчалися, у нас цивільний шлюб. Але справа в тому, що хіба в печатці справа? Справа в тому, ні, як... Я не про початку. Як це сталося? Ви, як, дочка вам підійшла, сказала, що тату, да, каже, давай тату, будемо да, разом. Так, да, тату, запроси Оксану, хай вона в нас побуде. Вона побула, потім вони кажуть, а от Оксана, може ти від нас поїдеш на роботу, а може то, вони а може... Вони самі це все забудуть. А може то, да, якось так от, знаєте, воно так раз-раз-раз, і в нас стала от класна, така повна. Я зараз у мене це, от я драйвую зараз, я отримую величезне задоволення від того, яка в мене модель. От у мене класна модель, абсолютно нормальна, повна, повноцінна сім'я, да? Де є мама, яка виконує певні функції. Ну, не то, що да, там вона там готує їсти, прасується. Ні, вона дає оце жіноче начало. Да? Вона дає те, що повинна дати мама. Да? Вона там утішає дітей, вона захищає дітей. А от тато вже став татом. От тим татом, який має бути. Таким інколи суровим, інколи злим. Да? Бо зараз стало в мене набагато більше кнута, ніж пряніка. Бо раніше було пряніка більше, ніж кнута, а зараз навпаки. А вони це як добре. Вас таким побачили наново? Не сказали, так, давай все назад. Ні, знаєте, мені здається, що це саме оцього їм, мені здається, і не вистачало. От реально вони розуміли, що так має бути. Так, ага. Як було раніше, то була вимушена ситуація, да? А сьогодні мені здається, що вони навіть отримують задоволення від того, що є отак, як є.
А як ваша Оксана навчилася бути мамою? У неї свої діти? У неї своїх дітей немає, але я вкотре, знаєте, я вкотре переконуюсь, що в кожній жінці, от мама, вона є десь отам. Незалежно від того, чи вона вже абсолютно. Нею, чи вона по факту мама, чи народила вона дитину, чи ні. От воно десь отам є. Оце материнське це почуття. Ну, я просто був приємно вражений і здивований, з якою вона материнською теплотою ставиться до дітей. От чесно кажучи. Я інколи навіть починаю, знаєте, так от від цієї насолоди навіть там їх якимсь чином навіть так от піддратовувати, що там ти там дуже сильно вже там проявляєш, ти б трошки суровіше, да? Але сам насолоджуюся від того, що є оця материнська теплота. І діти розуміють, що воно є. Ваша Валя відійшла трошки біль цей, трошки заспокоївся. Знаєте, вона велика може заслуга. Втішилася. Що я вам це скажу, зараз велика заслуга в цьому, от Оксани, да? Вона ніколи не ревнувала мене до Валі. Бо це просто безглуздо це робити. Да? Не можна порівнювати себе з людиною, якої нема на цьому світі. І у мене відносно Валі остались найприємніші спогади. Для мене Валя, буде найдорожча людина в моєму житті. Оксана не ображається через це? Не можна на це. Вона не ображається. І за це величезна її повага. Вона мені сама каже, давай поїдемо. Ми маємо з'їздити на кладовище. Ми маємо відвідати. І вона зі мною їздить. У нас немає в цьому питанні жодних проблем. Бо не можна, да, не можна ревнувати до людини, якої нема на цьому світі. А тим паче до людини, яка подарувала мені двох дітей. Угу. І зробила мене щасливим. І я вдячний сьогодні двом жінкам за те, що вони подарували життя моїм дітям і зробили їх щасливим. І для вас. Мене це найголовніше. Ну, а мене вже в другу чергу. Вам справді Валя тоді правду казала, що друга половина вашого життя буде ось такою. Пригадуєте ці її слова? І це так. А може ви виконуєте те, що вона вам сказала? Знаєте, мені таке враження, що от Валя, вона є скрізь, де є я. Угу. Да? Це людина, яка творила добро в той час. Я, може, не до кінця розумів, навіщо вона це робить. Але вона його творила. Коли вона померла, я знайшов її записничок, в якому була величезна кількість людей, які брали в неї гроші в борг. Бо я їй переводив гроші з Якуті. Да? Жодна з цих людей не прийшла після того, як її не стало. Жодна людина не повернула гроші. Але питання не в цьому. Ця людина робила щасливими людей, а не себе. Мабуть, але вона цим робила щасливою себе, бо нічого не приносить більше задоволення морального, чим те, що ти зробив для когось щось. І я тоді це не розумів. Після її смерті я зрозумів, в чому справжній сенс життя. В чому? В тому, щоб залишити після себе щось. Нематеріальне. Звичайно, нематеріальне. Хату, не... Зробити щасливими когось. Отримати моральне задоволення від того, що якась дитина посміхнулася, що їй стало жити легше, що їй стало жити краще. Саме тому я сьогодні займаюся тим, чим я займаюся. Чим ви займаєтесь? Я займаюся громадською діяльністю. 9 років тому я створив громадську організацію «Об'єднання батьків-одинаків України». Батьків – це не чоловіків, батьків, а батьків. Коли я створював, так, оскільки мені ця тема боліла, ага. Я створював по чоловікам. В основі моєї діяльності стоять інтереси дитини, а не чоловіка чи жінки, угу. Так, які з'ясовують стосунки і воюють між собою. Тому українською мовою, коли я реєстрував організацію, вона звучала «Об'єднання батьків-одинаків України». І через певний час я зрозумів, що я маю займатися проблематикою всіх неповних сімей. А родителі чи отці на українській мові будуть батьки. Yeah. Тому «Об'єднання батьків-одинаків України».
про проблеми жінок, одиначок, так, самотніх мам. Достатньо відомо, хоча мені здається, що вони недостатньо вирішені все одно. Про проблеми чоловіків менше говорять. І якщо вже ми за гендерну рівність, то мені здається, що треба і про це поговорити, про права батька. Чи може він прийти, наприклад, і сказати, дайте мені декретну відпустку, бо я мушу побути з дитиною, я працюю, і я мушу з нею побути. Чи може він отримати справді пенсію раніше, як це може затребувати жінка? Да? Ці питання, от за 9 років моєї діяльності, оці всі питання ми вирішили вже. Уже все це можна, уже так? Це, все це можна. Тобто сьогодні немає великої різниці, чи ти є чоловік, чи ти є жінка. Але, знаєте, проблема в тому, що однаково і чоловіки, і жінки, які самотужки виховують дітей, вони однаково нічого в цій державі не мають. Нічого не мають. Так, як повинні мати. 9 років назад, я не розумію, що таке громадська діяльність. Я просто хотів допомагати людям, в мене була можливість. Скоріше, це був як благодійний фонд. Я купував там їм якісь пайки, да, там порошки пральні, возив дітей на оздоровлення в Німеччину. Я хотів зробити щасливим дітей. Інших? Інших. Мої не їздили зі мною, то щоб до вас розуміли. Приходив батько і казав, дай мені грошей. Ну, не грошей, ну, я купував порошки пральні. Але, знаєте, але потім, коли приходили люди і задавали мені два питання. Перше, від якого депутата? Друге питання, коли буде наступний? І я зрозумів, що так ми нікуди не підемо. Це не допомога. Абсолютно це не допомога. Я чітко для себе тоді зрозумів, що людям потрібно давати не рибу, а вудку, якою вони мають ловити цю рибу. Да? Тому я маю сьогодні величезну мрію і мету, до якої йду. Я хочу створити представництво організацій всіх обласних і районних центрах. Для чого? Для того, щоб люди, які самотужки виховують дітей, вони знайомилися, от трапилась в сім'ї проблема, біда, да? Він не знає, куди йти. Він приходить отримати довідку про смерть. Або реєструє дитину як мама-одиначка. Ну, трапилось в житті. Ну, жінка народила дитину. Ну, так сталося. Ну, то що вже робити? Да? Вона отримує разом з свідоцтвом чи з довідкою про смерть, вона отримує брошурку. Да? Чи бачить соціальну рекламу. Як що діяти? Є, що є робити? Об'єднання батьків-одинаків України. Вона звертається сюди. Її розуміють, бо тут такі самі люди. І ви це безкоштовно їм допомагаєте, консультуєте? Вони вони будуть консультувати один одного. Ми маємо їх об'єднати. Ми їх маємо об'єднати в єдину організацію, в єдину структуру, де вони будуть знайомитись, спільними зусиллями відстоювати свої права, інтереси, права своїх дітей. Да? Вони будуть надавати взаємодопомогу, оскільки Тані треба поїхати в відрядження, а там Сергія поклали в лікарню, і хтось комусь може щось допомогти. Посидіти, да? З дітьми, абсолютно, обмінятися. Взаємодопомогу. Вони мають створювати робочі місця. Вони мають самі надавати один одному робочі місця. Самі. Вони мають створювати бізнес. Але все повинно починатися з їхнього спілкування. Вони познайомились, створили бізнес. Починаємо шити, да? Вони приходять, ну, давайте візьмемо за приклад, там, Чернігів. В Чернігів створюється організація, да? Вона приходить до мера, каже, ми займаємось проблематикою неповних сімей. Цього ніхто не робив, 30% неповних сімей в твоєму місті – це неповні сім'ї, ми будемо займатися цією проблематикою. Да? Він каже, хорошо. Ми видаємо соціальну рекламу, приходять до нас неповні сім'ї, да? Приходять представники мами і тати, одинаки, приходять різні, да? Бо є людина, яка заможна, але вона по факту одинак. От по факту він одинак. І він чітко розуміє, що його може зрозуміти тільки така сама людина. Тільки. Йому цікаво. Він приходить і каже, шановний, а давайте створимо от тот такий бізнес, чи розширимо, так? І ми там про це влаштуємо мам, які будуть шити, чи мама, яка буде продавати. Це ваші мрії, чи таке є? Це такі частково є. Випадки, звичайно, є. До мене приходить чоловік, який каже, я займаюся там, наприклад, нерухомістю. Да? У мене є агентство нерухомості. Це конкретний чоловік, про конкретний кого чоловік приходить, який самотужки виховує дітей. Каже, Саш, я хочу допомогти цим сім. Я кажу, слухай, ми допоможемо їм тим, що дамо їм можливість заробити. Він каже, 100%. Тому я їх навчу, як цим займатися, і вони будуть працювати. Тобто, знову ж таки, ми даємо вудку, як ловити. Да? Чи звертається до мене якийсь
інша людина каже: слухай, я відкрив там, наприклад, цех по пошиву там плюшевих мішек. Мені треба люди, які будуть шити, треба менеджери, які будуть продавати, чи ще інше. Да? Я кажу: так, будемо шукати. Да? Тобто, от я й хочу створити оцю, оцю структуру, де кожна людина, яка буде звертатися, вона заповнює в мене анкету, де пише повністю, хто вона, скільки дітей, які потреби, хто вона за фахом, що вона може робити, яким чином вона може допомогти. Щоб ви зрозуміли, як її пристосувати. Іншій людині, бо дехто, абсолютно. Саша, не вміє придумати бізнес. От не вміє, от він не так створений. Оця він вміє людина малювати. І ніколи не знатиме, як піти і заробити ту копійку, і як придумати щось, ну, пошити. От розкажіть. А коли вони об'єдналися, от 20 сімей об'єдналося, беремо там в якомусь Ягатині, да? От 20 сімей, хтось із них вміє малювати, хтось вміє готувати, хтось має бізнес, хтось ще щось. Хтось вміє це організувати у фірму. Вони об'єдналися, да? Хтось працює з дітьми, вчить малювати, да? Там вільний час, да? Хтось каже: а я дам вам 5 робочих місць. Хтось каже: а я посижу з твоєю дитиною, коли ти будеш в лікарні. А я там то, а я там то. От, слухай, прекрасна ідея, але чи вже вам вдалося це зробити? Звичайно, ми це робимо, але ми робимо, знаєте, я роблю настільки, наскільки в мене є можливості, власних ресурсів. Mm-hmm. Я, на жаль, людина, яка прийшла з бізнесу. Я, на жаль, не є там Ахметовим чи Пінчуком, да? А не знаю, чи на жаль. А потреби, от реально, да, от я розумію, наскільки це глобально, бо цим ніхто ніколи не займався, і це сьогодні є запит в суспільстві. Люди мають бути організовані, вони мають надавати один одному взаємодопомогу. От ви такого когось, як ви, от дружите з таким самим, як ви? Хтось є такий? Точно такий от Саша, який... Слухайте, в мене не Саша, в мене в Україні величезна кількість сімей, які до мене звертаються, і з усіма я намагаюся потім залишатися на зв'язку. А хтось є такий, який вам, ну, от дуже близький по духу? От та такий, вони всі для мене, ну як вони мені можуть бути не по духу? От мене тут, ну, особисті якісь дружби, може, завелися після того, та як ви... Та є там і Олександр, і там Валентин Васильович, який виховує 5 дітей, Валентин і Олександр, Васильович, який виховує так само 5 дітей. Сам? Так, самотужки. В однокімнатній квартирі живе, де? В Києві, виховує 5 дітей. Молодий? Ось на Академгородку, 51 рік, а в нього 5 дітей в однокімнатній квартирі. Як я він... вже 5 років б'юся за те, щоб їм якось виділили якесь житло нормальне, міняємо для батька, який самотужки виховує. Ну, є героєм реально по факту, да? Ну, до нього не ставляться, як до людини, яка заслуговує по... Знаєте, от коли мені задають таке питання, от я не розумію, як може працювати взагалі чоловік чи жінка, яка виховує самотужки 5 років. От я, чесно кажучи, не можу зрозуміти. От я теж не знаю, і я тому цікавлюся, да. А як він живе? Отак от і живуть. Є якісь там соціальна допомога, як малозабезпечений сім'ї, все таке інше. Він намагається десь підробляти, він щось десь там якимсь чином ще підробляє. Тобто людина крутиться для того, щоб забезпечити свою сім'ю, своїх дітей. І питання в чому, чи відчуває він підтримку держави? Не відчуває. Да? Але такі чоловіки приходять до мене і кажуть: слухай, допоможи нам. Я говорю: в чому вам допомогти? Вони кажуть: ми хочемо посмертно добитися до своїх жінок звання мати-героїня. Для мами. Бо вони померли і народили 5 дітей, але вони не отримали цю нагороду, почесну нагороду. А вони, як батьки, можуть її отримати? Не вони можуть, ж теж пані їх... Оля, не можуть. Не цьому, ми ж знову таки, ми розділили. Ми є мама, героїня, яка народила, а яку, шановний, а де ж в цей час був батько тоді, який в цій самій сім'ї, так само там стільки-то років, ну, займався вихованням? Він не страждав у пологовому будинку, він є не страждав різниця, в пологовому так, будинку. Мама одиначка, яка самотужки виховала 5, вона що, двічі героїня? А батько, який сам виховує дітей, хіба він не є героєм? Він не заслуговує цього. Ні, я це сказала не від себе, я кажу, що так кажуть, що ти ж не народжував там, не кричав у лікарні, коли нас ділять по гендерному принципу, я кажу, ну це дурня повна. Слухайте, шановні, є одне, є батьківська шана, нагорода, якою ми відзначаємо сім'ї, де народилося 5 і більше дітей. І немає значення, це повна сім'я, чи не повна, чи тато, чи мама виховав цих дітей. Але ці діти є, і вони є щасливі. Гендерне питання – це оце якраз.
це коли ти так само поважаєш того, хто іншої статі, і ти йому віддаєш своє звання героя, бо хочеш, щоб воно було йому. Так його сприймаю. Якби сьогодні в мене виникло таке питання, я б з радістю віддав цю нагороду, вона мені не потрібна. А Валі? Я Валя, яка мені народила цих дітей. Все, нема питань. Тільки так. А ви часто в неї буваєте? Ну, намагаюся як можна частіше їздити. Коли в Черкасах буваю, звісно, в першу чергу ми їдемо на кладовище, де вона похована. Вона похована там народилася, там вона жила, вона черкащанка. Тому коли я їду в Черкаси, я завжди заїжджаю. Саш, проходить біль з часом? Кажуть, що час лікує? Не лікує час. Не лікує час. Час просто заставляє жити. Заставляє жити і бути щасливим. А щасливими повинні бути раді них. Мені здається, що вона рада за те, що сьогодні є так, як є. Її діти щасливі, я щасливий. І вона, я впевнений, так само щаслива. І повірте, коли вони мені за 15 років, жодного разу мені Валя не снилася в якихось поганих снах. Вона мені приходила тільки гарних снах. І я кожного разу, коли я засинаю, я, чесно кажучи, хочу з нею зустрітися у вісні, бо це, знаєте, в мене як два життя. В мене є життя сьогоднішнє, наяву, і є життя у вісні. І я у вісні проживаю таке саме життя, абсолютно нормальні побутові якісь там питання, які я вирішую з Валею, ми вирішуємо якісь питання, спілкуємося. І, знаєте, я рано... Коли просинаюся, я якось от заряджений позитивними емоціями. Я розумію, що я повинен, я хочу, я мрію, я йду туди, куди мені потрібно йти. Я створюю те, що потрібно не тільки мені, а й людям. А оскільки це потрібно людям, це потрібно і мені. Ви прокидаєтеся і живете це своє друге життя. Так, я живу своє друге життя. І, знаєте, от вона мене направляє на це друге життя. Вона мені показує, як потрібно це робити. У вас тепер є дружина. Ви живете разом уже скільки? Четвертий рік, 4 роки. 4 роки вже. Ну, тобто вже перевірено. Перевірено. Напевно, у вас є плани на те, щоб збільшити сім'ю. Звичайно, звичайно. Ми над цим працюємо, бо я без цього не можу. Да? Я не уявляюся. Вам треба буде тепер ще і в цьому... І в цій версії своєго життя. Да, я хочу показати, коли мене дуже часто от десь представляють і кажуть, багатодітний батько. Я говорю, слухайте, ну ви це авансом мені, але я зроблю все можливе, щоб це був не аванс, щоб це сталося. Я вам тільки хочу цього побажати. Я дякую. І Оксані ваші вітання. Дуже дякую, пані. Спасибі, що вона є в вас. Да, я неймовірно щасливий, неймовірно вдячний за те, що вона зробила. Я вдячний двом жінкам. Вони зробили мене такого, який я є сьогодні. І вони зробили щасливими моїх дітей.